Друзі, привіт! Впевнений, що багато з вас вже чули новину про те, що американські науковці зробили серйозний прорив у створенні першої штучної зірки на Землі, тобто термоядерного реактора. Безумовно, цей крок важливий на шляху до виробництва енергії на основі ядерного синтезу, але, звісно, залишається ще багато перешкод. Тож давайте спробуємо розібратися, що насправді вдалося зробити експериментаторам, які перспективи у цієї технології в майбутньому, та як це потенційно може вплинути на наше з вами життя. Вітаю, мене звати Іван, і ви на каналі Всесвіт.UA. Ядерний синтез – це процес, під час якого два прості атомні ядра об'єднуються в одне більш складне ядро, але при цьому загальна маса отриманого єдиного ядра є меншою за масу двох вихідних. Різниця в масі, звісно, не втрачається безслідно, а виділяється у вигляді енергії, як описано відомим рівнянням Ейнштейна, де енергія дорівнює масі, помноженій на квадрат швидкості світла. Оскільки швидкість світла величезна, перетворення лише невеликої кількості маси в енергію, що, власне, і відбувається під час ядерного синтезу, виробляє величезну кількість енергії. Термоядерний синтез відбувається у стані речовини, яка називається плазмою. Це перегріта речовина, яка настільки гаряча, що електрони відриваються від атомів, утворюючи іонізований газ. Підніміть голову вдень, щоб побачити один з найпотужніших прикладів термоядерного синтезу. В центрі Сонця величезний тиск і температура змушують атоми водню об'єднуватися, утворюючи гелій. Енергія, яка при цьому виділяється, дарує нашій планеті світло і тепло, тому десятиліттями науковці намагаються опанувати термоядерний синтез як найкращу можливість сталого виробництва чистої енергії. Але поки що не вдається створити термоядерний реактор, який би генерував більше енергії, ніж споживав. Однак команда науковців із Ліверморської національної лабораторії імені Лоуренса у Каліфорнії зробила значний крок у цьому напрямку. 5 грудня 2022 року їм вдалося досягти термоядерного запалювання, а отже це був перший в історії експеримент з керованим ядерним синтезом. В зірках ядра хімічних елементів об'єднуються через величезний тиск і температуру в центрі небесних світил. Тож, якщо те саме потрібно зробити в лабораторії, необхідно витратити багато енергії. Для цього команда використала потужні лазери, точніше 192 лазери, якими бомбардували невеликий циліндр завдовжки 1 см. Всередині циліндра містилося паливо у вигляді гранули замороженого дейтерію та тритію – це два ізотопи водню. Водень, як найпростіший хімічний елемент, має лише один протон у своєму ядрі та один електрон на орбіті. Дейтерій – це теж водень, але крім протона в ядрі, має також нейтрон, а тритій – два нейтрони. Отже, щоб створити термоядерну реакцію, лазерні промені були спрямовані вгору і вниз циліндра. Це спричинило утворення сплеску рентгенівських променів всередині нього, які, власне, і нагріли та стиснули невелику гранулу замороженого дейтерію і тритію. Далі гранула вибухнула, утворюючи плазму високого тиску і температури. І саме в цей короткий момент ядра дейтерію і тритію подолали взаємне відштовхування і об'єдналися, утворюючи ядра гелію, а також тепло і потік нейтронів. І це дуже важливий результат. Як йдеться у заяві на сайті лабораторії, науковці бомбардували ціль лазерами, які виділяли 2 мегаджоулі енергії, і на виході отримали 3 мегаджоулі від термоядерного синтезу. Це означає, що протягом короткого проміжку часу реакція підтримувалась, використовуючи власну енергію для злиття додаткових атомів водню, замість того, щоб покладатися на тепло від лазерів. Тобто вперше в історії енергія, вироблена злиттям атомів, перевищила кількість енергії, випромінювану лазерами. Система лазерів Національного комплексу лазерних термоядерних реакцій була побудована у 2009 році із вартістю більше 3,5 мільярдів доларів. Основною метою цього проєкту є проведення експериментів, які допомагають вивчати поведінку матерії в умовах ядерних вибухів. Таким чином, Сполучені Штати намагаються підтримувати технічне обслуговування та проєктування ядерної зброї без проведення ядерних випробувань під землею, які вони припинили ще у 92-му році. По суті, комплекс є найпотужнішим у світі лазером, який може багаторазово симулювати умови ядерного вибуху у контрольованому середовищі.
Тож, це допомагає краще зрозуміти фізику зброї та вивчати властивості матеріалів, пов'язаних із ядерною зброєю. Проте, на щастя, цю штуку можна використовувати не тільки для вдосконалення методів знищення всього живого, а й на благо людства також. Адже це чудова можливість дослідження термоядерного синтезу, який є дуже перспективним напрямком розвитку енергетики. Що ж, перша контрольована термоядерна реакція з позитивним ККД – це дійсно вражає. Але чи означає це, що ми скоро матимемо безкоштовну електроенергію? Звісно, це варто вважати проривом, але до практичного використання ядерного синтезу ще дуже далеко. Насамперед, чистий приріст енергії у 1.5 рази насправді не зовсім чистий, адже щоб згенерувати цей короткий лазерний імпульс з енергією 2 мегаджоулі, потрібно було використати 300 мегаджоулів енергії з електричної мережі. Так, ймовірно, існують більш ефективні типи лазерів, але щоб створити електростанцію, потрібен приріст значно більше за 1.5. Можливо, потрібно отримати від 30 до 100 разів більше енергії, ніж енергія самого лазера. Більше того, реакція триває лише кілька мільярдних часток секунди та може повторюватися лише кожні 6 годин, що дуже неефективно для практичного застосування. До того ж, лазерний реактор працює, швидко спалюючи один крихітний шматок палива, яке випускається у формі гранул. Тож науковці мають ще придумати, як замінити кожну наступну гранулу досить швидко, поки хмара плазми розширюється, і таким чином підтримувати реакцію довше, ніж частка секунди. До речі, паливо – це також проблема. Дейтерій роздобути не так вже й важко, адже він дуже розповсюджений у природі. На кожні 5 тисяч атомів водню у світовому океані припадає один атом дейтерію. І його вартість, за даними журналу Science, оцінюється приблизно у $13 за грам. Але із тритієм все складніше. Тритій існує в природі лише у вкрай малих кількостях у верхніх шарах атмосфери, як продукт взаємодії атмосфери з космічними променями. З іншого боку, тритій також є звичайним і небажаним побічним продуктом відкритих випробувань ядерної зброї та роботи ядерних реакторів, які, до речі, розщеплюють атоми, а не поєднують їх. Але проблема в тому, що тритій нестабільний і має 12-річний період напіврозпаду. А це означає, що комерційні запаси тритію, яких на 2018 рік було 25 кілограмів, поступово скорочуються. Більша частина запасів тритію вже на шляху до непридатності для використання, тому це одна з найдорожчих речовин на Землі, і за даними того ж таки журналу Science, тритій має ціну приблизно $30 000 за грам, майже такий же дорогоцінний, як алмаз. Це, звісно, не проблема для проведення експериментів, але якщо ми дійсно хочемо використовувати термоядерний синтез для оживлення наших будинків та підприємств, ціну на тритій потрібно знизити до кількох доларів за грам, або навіть менше. Додам, що тритій також потрібен для виробництва ядерної зброї, і його запаси постійно поповнюються оборонними міністерствами для підтримки свого ядерного потенціалу. Тож, в ідеальному світі, де всі раптом відмовилися від своїх ракет, запаси комерційного тритію були б на порядок більшими. Тож, як бачите, у дослідників термоядерного синтезу ще багато роботи. Проте, давайте все ж таки будемо оптимістами і спробуємо уявити, що ця галузь науки матиме розвиток і далі. Що це означатиме для нас з вами? Першим найочевиднішим наслідком контрольованого злиття атомів є вивільнення енергії майже в 4 мільйони разів більше за енергію від хімічних реакцій, таких як спалювання вугілля, нафти чи газу. І в 4 рази більше енергії, ніж від реакції ядерного поділу, що роблять наші атомні електростанції. Тож термоядерний синтез головним чином має потенціал для забезпечення людства базовою енергією. Не варто, звісно, говорити, що вона буде безкоштовною. Насправді, про її ціну можна буде судити тільки після запуску перших електростанцій. Що дійсно надихає, це те, що термоядерна енергія абсолютно вільна від викидів вуглецю, який руйнує нашу планету. Більше того, немає навіть жодних радіоактивних відходів, які є жахливим побічним продуктом ядерного поділу в атомних електростанціях. Тож це може бути важливим кроком у боротьбі зі зростаючою проблемою глобального потепління. І звісно, контрольований термоядерний синтез – це потенційно прорив у нашому дослідженні космосу. Чому б ні?
Досить компактний термоядерний реактор можна було б використовувати в якості двигуна для космічних кораблів майбутнього і потенційно створювати необхідне прискорення для наших подорожей за межі сонячної системи. Можливо, автор цього каналу трошки мрійник, але погодьтеся, що в разі успіху термоядерних реакторів будівництво ракет на базі цієї технології майже неминуче. Дослідники термоядерного синтезу вважають, що якщо вдасться знайти політичну волю та вирішити найголовніші інженерні проблеми, перші життєздатні реактори можуть запрацювати вже у 2040 році, що, як на мене, трохи оптимістично. Варто також зазначити, що навколо термоядерного синтезу тривають глобальні перегони, і багато інших лабораторій по всьому світу використовують різні методи. Але саме завдяки новим результатам науковців із лабораторії у Лівермори світ вперше побачив доказ того, що мрія про термоядерний синтез таки здійснена. Друзі, якщо відео вам сподобалось, не забудьте, будь ласка, натиснути відповідну кнопку та написати коментар. Дякую спонсорам каналу за підтримку моєї роботи і дякую Збройним силам за можливість її робити. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе. Слава нашим захисникам та захисницям. Слава Україні!